Привіт, хлопці та дівчата, на каналі YouTube Чуча TV. Це український канал по 3D-друку. Не побоюсь цього слова, мабуть, єдиний в Україні профільний канал в цьому напрямку. На жаль. Але я сподіваюся, що все ж таки інші блогери підтягнуться і будуть освітлювати цю досить важливу і цікаву тему. Чого я кажу важливу та цікаву? Бо останнім часом 3D-друк став дуже і дуже популярним. 3D-принтера продаються, купуються на ринку дуже часто, дуже багато. В Китаї дуже багато замовляють. І дуже багато українців звертаються до мене за порадами, особливо новачки. Також і звертаються і професіонали, адже їх турбують новачки. Постійно говорять «допоможи», «підскажи». І, звісно, професіонали звертаються до мене. Тому що, в принципі, в мене YouTube-канал якраз і присвячений цій тематиці. Якраз один із них, наприклад, Євген Вольнов. Привіт, Женя. Та багато ще цікавих хлопців, товаришів, 3D-друкарів також просили мене часто зробити серію відеоуроків по 3D-тематиці. Адже купивши 3D-принтер, це не означає, що ви вже стали 3D-друкарем. Повірте, це всього, можливо, там 5 чи 10% успіху. Ще залежить від того, який принтер ви купите, що в нього треба буде вкласти. Саме головне, щоб ось тут ви були хоч трошечки технарем. І так, сьогоднішнє відео у нас вступне, тому я трошечки поговорю про загальні питання. Перш ніж стати на цю стежину 3D-друкарства, ви маєте зрозуміти, що ви будете друкувати, для чого ви будете друкувати і що вам потрібно купити для цього. Адже, наприклад, задачі можуть бути різні. Хтось хоче друкувати якісь там статуетки з величезною класною деталізацією. І йому, можливо, FDM-друк не підійде. Йому підійде, наприклад, якийсь на SLA, тобто фотополімерний друк. Хтось друкує технічку, йому зовсім не важливо, там, як буде друкувати принтер, наскільки він гарно буде друкувати. Третій випадок, коли ви друкуєте комерційні замовлення, ну, як я, наприклад, іноді. В такому випадку у вас має бути і точність, і краса, бо більшість деталей, які у вас будуть замовляти, вони, скоріше за все, будуть компоновані. Тобто, одна деталька, друга, третя, це треба все поєднати. І, звісно, щоб це все працювало добре. І для цього треба буде врахувати деякі нюанси. Коефіцієнти поправок, розширення матеріалу, звуження, просадку і так далі. Але про це все ми з вами ще поговоримо, але вже в наступних відео. І так, ви новачок. Ви вирішили зайнятися FDM-друком, тобто ось цими друкарськими машинами, які друкують пошарово, тобто накладають один за одним шар, поки не вибудується ваша модель. І, звісно, у вас виникає питання, який принтер купити в Китаї, наприклад, або тут по місцю, там, в Україні. Звісно, якщо б ви мене запитали це пару років тому, то я, можливо, вам сказав би, що беріть якогось Tronxy, або навіть той же Ender. Але прийдеться вам трошечки їх допрацювати, доробити. У мене є для цього відео. Навіть стоці можна друкувати на цих принтерах і досить успішно, в залежності від того, якими філаментами ви це будете робити. Але сьогодні ось такі прошоподібні принтера я вам точно не порекомендую, адже це вже минуле покоління. Основна проблема даної кінематики полягає в тому, що у нас тут, як ми бачимо, рухається стіл. І в процесі руху, завдяки тому, що він досить важкий, він дає досить серйозну інерцію. Компенсувати цю інерцію заводська прошивка цього принтера або цього, неважливо, будь-якого такого подібного принтера, не може. Звісно, вирішити її можна. Наприклад, поставити сюди прошивку новеньку Clipper. Але для цього вам потрібно буде докупити, наприклад, той же Raspberry Pi чи Malino, тобто міні-комп'ютера, які зможуть працювати з такою прошивкою Clipper. Адже тут у нас будуть дуже серйозні прорахунки. І звичайна плата просто їх не потягне. Хоча останнім часом кастомна прошивка Marlin, остання версія, дозволяє працювати навіть на стандартних платах. Але вона, скажімо так, ну, урізана. Тому і ефект буде також трошечки урізаний. Інерцію ви повністю, на жаль, не подолаєте.
Це буде впливати на швидкість друку і на якість друку. Останнім часом досить популярними і саме головне доступними стали кінематики, більш продвинуті Corex Y. Ось, наприклад, як на Sapphire Pro. Справа в тому, що на цій кінематиці стіл не рухається, як, наприклад, ось тут. Він зафіксований і переміщується лише вертикально, на невеличку відстань за один крок. Звісно, це не призводить до якихось змін, збивання, інерції і так далі. І завдяки цьому ми отримуємо більш гарну якість на більших швидкостях. Єдина перевага ось таких дригостолів перед кінематикою Corex Y полягає в тому, що вони збираються досить просто і налаштовуються. Вони складаються з рами, вертикальної частини, на якій тримається вісь Z. Це все ми скручуємо там двома гвинтами і все запустили і працюємо. Звісно, треба по моїм відеоінструкціям гарно, правильно все механіку налаштувати зразу, щоб потім у вас не виникло проблем і в дорогу. І це, мабуть, головний плюс от даної кінематики перед ось цією. Якщо взяти Sapphire Pro або подібні кінематики Corex Y, вони складаються з багатьох частин. Так, китайці дають відеоінструкцію, розказують, як там, що треба робити. Але ми маємо бути чесними. Це досить складна механіка, досить складна кінематика. Тут використовуються і ролики бувають, і рельси, наприклад, як в цій системі. І це все правильно треба налаштувати, щоб була відповідність, була паралельність, вертикальність, щоб все у нас ніде не заїдало, не зажовувало. А також дуже багато залежить від комплектуючих, які використовуються в даних принтерах. На жаль, та ж сама прошка – це, по суті, лотерея. Іноді попадаються криві рельси, іноді вали, іноді муфти приходиться замінювати, там вентилятори виходять, там іще щось. В цілому принтер непоганий, але ось ці всі нюанси для новачка – це буде просто жах. І він буде думати, навіщо я це купив, я його за місяць не зберу. А якщо людина гуманітарій і він, ну скажімо так, погано орієнтується в техніці, то просто забудьте про нього. І це проблема була, бо на сьогоднішній день з'явилися принтер, який набагато цікавіший. Це ось такі принтера 6-го покоління Flying Bear. До цього були 5 версії. Ось такі. Вони показали себе непогано в роботі, але в них були досить багато недоліків, які нам приходилося виправляти. В 6-му поколінні вони майже всі виправили, хоча насправді трошки накосячили в подаючому механізмі. Тому над гнучкими філаментами на цьому принтері друкувати не виходить. Але з отакою моєю доробкою, про яку ви вже дивилися, мабуть, на моєму каналі, це питання вирішується повністю. Та і поставити таку доробку, ну, чесно кажучи, навіть дитина зможе. Тому з цим у вас точно питань не буде. І тоді у вас принтер буде просто найкращий з усього того, що є на сьогоднішній день в Китаї за таку ціну. Чого найкращий? Тому що даний принтер приходить до вас уже в повній збірці. Вам не треба нічого налаштовувати. Вам не треба нічого робити. Навіть змащувати не потрібно, тут все змазано. Єдине, що можливо, там підтягнути ремені. І то з 8 ось таких принтерів я підтягував ремені лише на 2. Всі нормально, інші були гарно налаштовані. Ніде нічого не заїдає. Тут дуже класна кінематика, Corex Y, але реалізована не на рельсах, які самі по собі це лотерея. І повірте, я це вже проходив на всіх Сафірах Плюс, Сафірах Про. Тут стоять вали. І до того ж вони рівні тут. Тому для новачка цей принтер найкращий вибір на сьогодні. Бо він повністю зібраний та налаштований. Він приїхав до вас, ви його включили, заправили і поїхали. Оце дійсно крута річ. І я планую, чесно кажучи, в майбутньому замінити всі свої принтера майже, окрім Sapphire Plus, бо в них більша область друку, на ось цих мішок шостих. Тому що вони того варті. Цей принтер з моменту купівлі працює не виключаючись. Отже, з вибором принтера ми з вами повністю закінчили. На цьому, в принципі, я буду і закінчувати це відео, адже воно вступне. Тобто ви вибрали собі принтер, він до вас приїхав, а тепер залишиться його налаштувати правильно та підготовити до першого друку.
І про цей перший друк я розкажу вже в наступному відео із серії наших відеооглядів для новачка. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайкос, та й не забудьте, що різні важливі посилання на принтери, на комплектуючі є під відео в описі. Будьте здорові, хай щастить!